Доброго дня всім, хто цікавиться сільхозтехнікою. Хочу вам представити наш агрегат подрібнювач ПП-6. Шириною захвату 6 метрів для наших найрозповсюдженіших тракторів МТЗ, ЮМЗ, Нью-Холланди, Кейси і всі інші імпортні трактори. В двох словах розкажу, в чому відмінність нашого агрегата поворотів інших. На що потрібно звертати увагу, можливо, хтось, якісь інші виробники зробили навіть краще за нас, але ми спробували реалізувати всі раціональні пропозиції від наших фермерів і внедрити наш агрегат. Що ми тут бачимо? Перше, дишло, воно з'ємне на 3 болти для більш зручної заміни, якщо буде необхідно. В майбутньому при роботі, коли починає розбиватись, саме вухо ви зможете його замінити без проблем. Наступне, стійка для наших гідравліки, щоб вони там не валялися на землі, не тіліпалися, нічого не розбивалося, і потім не треба було їх вимивати, витирати тряпочками, щоб їх можна було з'єднати з трактором. Ось такі зручні пальці, їх легко доставати. Легко фіксувати і все інше. Далі. Потужна рама 150 на 100 з стінкою 6. Колеса дуже розповсюджені, їх використовують на візках, от, навіть на нашому візку, там, на культиваторах різні виробники, на інших агрегатах. Дуже багато їх і нема проблеми з такою резиною, з такими ступицями. Наступне, що ми реалізували, от таку регульовану тягу, саме регульована вона має бути, не з труби. Чому? Тому що в роботі під час виїзду з поля або коли в нас нерівна поверхня, оця відстань між нашими крилами, вона буде трохи неоднакова. Вона буде варіюватися в залежності від того, яке поверхня ґрунту. І потім проблема підчепити ось цю тягу. А експлуатувати такі кутки без неї доволі таки небезпечно. Задня частина повністю у вас буде рухатися по ширині і може це до аварійної якоїсь ситуації призвести. У нас це дуже легко це все відбувається, ви зможете її відпустити, закрутити і при при робочому положенні переставити на вон ті вуха. Підтягнути, все це дуже зручно. Ну і саме головне, саме суть цього агрегата, це робочий орган. Барабан 273 мм в діаметрі, не 220, не 200, а саме 273. Чому? Вони йдуть, ці барабани, водоналивні, тобто в ньому є отакі от пробки, дві штуки. Бачите, один і он інший. Це дає можливість заливати всередину воду. В діаметрі 273 води на 45 літрів більше, ніж в діаметрі 220. А якщо це 200-й діаметр, то взагалі ще більше різниця. Тобто ми вагу нашого агрегата майже на 200 кг можемо зробити більше. Якщо діаметр труби 273 мм. Наступне. Ніж. Ніж у нас йде сталь 45 або сталь 65Г, в залежності від того, хто як замовляє, або від ситуації. Висота його 120 мм. Не 100, як дехто робить, 120 мм. Це дає запас для подальшого заточення цього ножа. Ви можете декілька разів потім підточувати при зношуванні. І або до нас привозьте, ми їх заточуємо, або самі болгарки можна підтачувати. Це вже від того, хто як хоче. Скажу два слова щодо двосторонньої заточки. Чому ви не затачуєте на дві сторони? Ну, з цієї сторони і з цієї сторони, щоб можна було перекинути і потім його використати. Ситуація такова, дивіться, оця пластина кріплення, вона має певну висоту.
і отвір знаходиться доволі таки близько від краю. Якщо ми заточимо з обох сторін, під час стирання ножа у вас не буде можливості його затачувати. Тобто ви зможете його один раз заточити, і у вас вже буде край ножа навпроти отвору. Ви не зможете перекидати. Наш ніж ви можете затачувати, поки він не дійде до такої межі. Тобто це там, я не знаю, там добрих рази 4 ви можете їх точити. Це вам вистачить на там декілька тисяч гектар обробітку. Якщо ви, якщо ми захочемо, щоб він був двохсторонній, нам доведеться отвір зробити десь в цьому місці. Зрозуміли? Тобто 5 мм ви його заточили і все. Нам потрібно ніж викидати, бо у вас не буде вже куди кріпити його. Оце такий нюанс. Ще що ми зробили, дивіться, бачите, кут входження в ґрунт максимально перпендикулярно. Це дає найбільше зусилля на пожнивні рештки. Якщо ми зробимо його під ось таким кутом, як просто перпендикулярно нашому барабанові, то у вас кут входження ножа, отак він, да? Кут входження ножа буде не досить, ну, не найоптимальніший. І це вплине на якість роботи і на швидкість затуплення ножів. Кріплення барабана самого на 4 болти, стандартний підшипниковий вузол. Такі використовує дуже багато хто, і нема з цими підшипниками ніяких проблем. Непогано вони ходять і непогано вони, ну, їх легко знайти, якщо в майбутньому вам доведеться це зробити. Ну там змазуються всі пальці, Всі пальці в нас і втулки з сталі 45-ї в обов'язковому порядку. Ну от такий агрегат, це розповів вам в двох словах, які є особливості по даних видах агрегатів. У нас є і на суцільному ножі, є і в такому шахматному розміщенні. Робимо також самі батареї під ваший там коток, якщо у вас є вже рама якогось виробника, ми можемо зробити вам самі батареї під дані ваші котки. Там потрібно два розміри, і ви отримаєте барабани, які будуть адаптовані під вашу раму. Ну от все, що я хотів сказати. Дякую вам за увагу.